її точка відліку – Майдан. Валентина Тарасюк ретельно спостерігала за подіями у Києві. І остаточно визначила, що хоче змінити життя. Стати волонтером тоді, коли в Україні почалась війна. Спочатку от я, не, мабуть, як певні люди теж не розуміли, що відбувається в країні. А потім все так далі страшніше. І от починали виникати групки людей в соціальних мережах, які списувалися, і які там домовлялися, що потрібна підтримка, допомога, давайте щось будемо робити разом. І, мабуть, так само в мене все починався. Про кікімор їй повідомив знайомий, з яким товаришувала в соціальній мережі. Ми там спілкувалися, він розповідав про свої проблеми, і я говорила, що, от, ну, наприклад, там по телебаченню або в газеті, або ж в тих самих соціальних мережах є записи, от там якийсь номер картки, потрібна допомога. Спочатку я допомагала так, фінансово, а потім він каже, ти знаєш, там в Миколаєві є дівчата, які плетуть сітки, це дуже треба. І сітка – це цікаво там, і вони бувають різні, там окрема тема про сітки. І він мені дав номер координати пані Світлани, яка займається. Займається сітками, і так от. Світлана, а прізвище? Таранова. Таранова. Так. І я з нею зізвонилась, і того ж вечора я прийшла до них в їхній підвал, приміщення їхнє. І вона мене навчила, показала, як це було дуже просто. І весь травень 15-го року та червень і липень я була з ними. Як з'ясувала Валентина, плести сітки – ціла наука. Вони відрізняються, і залежить це від пори року. Важливим є і візерунок на ній. Сітка в нас залежить від місцевості, наприклад, це там поле, то буде трішки інший колір, наприклад, там, де більше інша місцевість, іншого кольору сітка буде, також пора року залежить, і ж, тому що на зимку треба біла сітка, навесні вона більш зелена, літом вона більш така вже жовтіша, і восени вона зовсім має бути подібна до осені. Спеціально підбираються кольори, дівчатка нарізають смужки, які потім сплітаються в візерунки. Головне, щоб не було там якихось правильних фігур круга, трикутника або квадратика. А чому так? А тому що, щоб зверху, коли літає дрон або хто спостерігає, то щоб не було видно, що там от конкретні фігурки, значить там щось замасковане. В природі немає ідеально рівних фігур, тому вони мають бути плавні фігури. А 7 липня 2015 року Валентина приєдналась до волонтерів, які працюють на залізничному вокзалі. Там функціонує пост для учасників АТО. Сором'язливій Валентині важко було перебороти свій страх перед спілкуванням з військовими. Втім, дівчина впоралась невідмінно. Взагалі, раніше боялася з людьми говорити. Ну, я перше не піду на контакт, от якась сітка була. І потім, думаю, боже, як я буду до військового підійду і будемо казати, що там можна піти, випити чай, там допоможуть з квитком, там все добре. Ну, перший раз було страшно, а далі воно так все пішло, поїхало, закрутилось, і, як виявляється, зовсім то не страшно. І зараз вже, зараз взагалі легко якось так. І з квитками вже знаєш, як куди, кому доїхати, як куди пересадку зробити. І вже вони такі всі рідні стали, і часто заходять там і кажуть так, наприклад, а пам'ятаєш минулого року, а ти нам допомагала? На жаль, бувають випадки, коли, коли великий потік людей за добу, то неможливо запам'ятати, але основна маса людей, вона запам'ятовується, і вони такі всі рідні, буває, по місту йдеш, а тобі там кажуть просто привіт. Це спочатку Валентина підбирала слова і набралася мужності, а потім звикла і до військових, і до спілкування з ними. Нічого складного, якщо ви розмовляєте однією мовою, та ще й під чай з печивом. Мабуть, це було спочатку добрий день, і у нас на вокзалі є волонтерський пост для учасників АТО, де ви можете відпочити, випити чай, каву, з'їсти бутерброд або там телевізор подивитись, можна просто поспати, і якщо у вас є якісь проблеми з квитком, то вам там допоможуть. От, да. І реакція першої людини, ти пам'ятаєш? Потім я дивилась на нього, він на мене, але він, не знаю, він пішов зі мною на другий поверх тоді. І там вже було якось легше спілкуватися, за чаєм вже нам спокійніше було. А по допомогу приходять завжди різні люди. Хтось балакучий, хтось мовчазний, але всі вони стають близькими для волонтерів, які їх запрошують відпочити, випити кави.
Вони всі для нас герої нашого сьогодення. І кожен з них має свою історію, кожен з них пройшов там певний відрізок війни. Були хлопці з важкими пораненнями, які поверталися з того світу, просто ніби над ними там справжні такі ангели, слава Богу, що вони повернулися. Були хлопці, так от, наприклад, які страждали, ну, сильно, і виходило в кінці, що ну в когось була ампутація, але вони не здавалися, йшли далі. І от мене вражає їхня сила духу, сила волі. Ну, вони не здаються, вони правда не зламні. Валентина розповідає, спілкуватися з хлопцями легко, незважаючи на те, що у всіх різні характери і звички. Теплі слова знаходять для будь-кого, і військові це цінують. У нас не з ними одна ціль на двох – наблизити перемогу. Той день, коли ми зможемо прокинутися зранку в своїх містах, і хлопці зможуть вдома прокинутися, повернутися до своїх родин, тому що вони зараз жертвують всім, ну, найдорожчим, що в них є. Хтось своїм щастям, вони жертвують своїм здоров'ям, і вони свідомо це роблять. Розмови бувають різні, тому з одними ми можемо спокійно на якусь спокійну тему розмовляти. З кимось ми розмовляємо про їхнє дитинство і, ну, так легше. От людина так адаптується, і ми знаходимо якісь спільні часточки. Я свого дитинства, а він із свого дитинства. І от так ми переплітаємося і розмовляємо. Буває, розмовляємо про сьогодення, про майбутнє, про те, яким я бачу майбутнє і яким він його бачить, те майбутнє. Розмовляємо про книгу якусь, про іноді ми просто можемо пити мовчки чай, тому що як по людині видно, от вона хоче висказатись, ми з ним спілкуємось. І є людина, коли вона хоче помовчати, то ну, мабуть, теж з ним помовчимо. Аби так легко знаходити спільну мову з військовими, треба бути трішечки психологом. Валентина собі такі знання не приписує. Просто вміє уважно слухати, розуміє, що війна робить з людьми. Прикладом тому є її брат. Погляд змінює. Брат до війни і брат після війни – це дві різні людини. Це різні звички, це просто різна, ну, інша людина повернулась. А скільки років брат? Молодший, 25 років. Тобто зміни відчутні, і коли для мене там, якщо кулька повітряна лопнула або за вікном фейерверк, для мене це норма, я знаю, що фейерверк. А в нього вже інша реакція. Як хлопці розказували, кулька – це те саме, що вибуховий пакет. Тобто от вони починають ставитися до життя після повернення обережніше. Їх складна адаптація часто буває в хлопців до, ну, до нашого життя, до якого ми з вами звикли, а вони встигли відвикнути. Для них там, ну, я не була на війні, і мені складно сказати, який переломний момент в їхньому житті трапляється, коли воно міняється ставлення. Мабуть, от перший вибух, перша втрата, перший постріл. Щось там змінюється, на війні змінюється. На волонтерському посту чергують близько 20 чоловік. Насправді волонтерів там набагато більше. Це всі ті, хто допомагає продуктами, речами. Дівчата військових просто годують. А щоб було чим годувати, допомагають пересічні миколаївці. Це можуть бути ваші сусіди, ваші знайомі, люди, яких ви просто бачите на зупинці і навіть не здогадуєтесь, що вони там допомагають таким подібним постам, як нашій. Певної вікової категорії немає. Є, наприклад, у нас хлопчик Влад. Я пам'ятаю таким, він зараз уже отакий. Він збирає кришки. Він постійно торбу кришок приносить, пластикових, ми ж їх теж. А виручені кошти від кришечок, вони йдуть на протезування хлопцям. Тобто в нас і таке є, і кришки ми збираємо. От. І є бабуся, яка приносить, от вона купляє пачку овсянки, там набір на борщ, і вона все ділить на половинку, і вона його сюди несе. Тобто певної категорії вікової немає, в нас різні категорії вікові. Це як і 6 років може бути, так може бути і 60 років. І так само наші волонтери, в нас є хлопчик, який чергує, якому 17 всього-навсього років, і є люди, яким теж 60 років. У нас є три зміни. Перша зміна з 8 ранку по 15.00, потім 15.00, 21.00 і нічна зміна з 9 вечора по 8 ранку. В обов'язки чергового в першу чергу входить
нагодувати військового, поговорити з ним, вияснити його проблему. Часто буває таке, що не вистачає квитків на потяг, допомогти військовому все-таки добратися до місця призначення і дякувати нашим начальникам потягів, нашим керівництву вокзалу, які нам допомагають дуже, тому що будь-якими шляхами ми їх все одно саджаємо до потяга. І вони добираються до свого місця призначення, хоча хлопці, буває, до останнього не вірять, ну як це вони поїдуть без білета. До речі, тут не тільки зустрічають військових. На посту акумулюється багато речей, які потрібні хлопцям на передовій. І ковдри, і футболки, і штани спортивні – це те, що хлопцям потрібно, тому що на передовій вони там не зможуть купити в сусідньому бліндажі собі запасну футболку чи запасні штани. Це дуже складно зробити, і якщо в когось є змога, то нам люди приносять і передають, і кажуть з поміткою на АТО, тому що воно передається саме на передову хлопцям, які знаходяться в тих умовах, де нема магазину, нема супермаркету, де вони того потребують. Кожна зустріч – це не просто нові знайомства. Це нові враження, емоції, інколи сумні. Адже хлопцям теж хочеться поділитися своїм, потаємним. Враження так залишається. Головне, часто буває, приходиш вже після зміни додому, і вже коли вночі, я собі перекручую в голові, от як людина розповідала, як він це пережив, як це було складно, страшно. Я б, мабуть, в тій ситуації там би так сіла, сховалася десь мишкою, може, я по-іншому вчинила. Різні враження бувають дуже. Буває боляче слухати, тому що, розумієш, там хтось втратив побратима, або буває так, що сьогодні ти бачила ту людину і списувалась сама з ним в соціальних мережах, а наступного дня ти бачиш його фото і людини більше нема. Валентина вже замислювалась, що робитиме, коли війна закінчиться. Припиняться бойові дії на сході, а от тут, на мирній території, війна певним чином триватиме. Адже необхідна буде реабілітація, допомога хлопцям, як фізична, так і психологічна. І Валентина Тарасюк продовжить свою волонтерську діяльність. Та й зараз, поки триває конфлікт, вона не покине свій пост. Та й Боже, війна закінчиться, і ми будемо займатися іншими проектами соціальними якимись. Але на даний момент ми потрібні тут. Ми відчуваємо те, що ми їм потрібні, а вони потрібні нам. Ми не можемо їх підвести.